Dreaming of coming to America? Come to our summer camp, our linguistic summer camp 2017. Мрієш побувати в Америці? Сьогодні Америка в Україні. Запрошуємо вас у наш літній лінгвістичний табір «Маленька Америка 2017». Вчителі-американці захоплять вас у атмосферу англійської. Драма, танці, arts and crafts, театр, музика, спортивні змагання і ігри – все англійською. 40 структурованих занять за 13 днів відпочинку. Спробуй не заговорити! На тебе чекають катання верхи, боулінг, квілінг, зумба, естрадно-спортивні танці, походи в ліс, сплави на байдарках і захоплюючий подих час, проведений у компанії нових друзів. Ми розташовуємося на мальовничій території навчально-виховного комплексу, приватних шкіл-пансіонів «Леді», «Кадетство» і ліцею «Міжнародний вимір» у місті Боярка. Маленька Америка 2017. Обирай нас! Дізнайся більше на ilp.org.ua.